Традиційно цій порі підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Шанували пам'ять, мітинг реквієм, вакцину привезли, гуманітарна допомога, відстояти права, судова тяганина. Виступить за Україну спортсмен зі Сіня, їде на зимову олімпіаду. Тиждень угорських страв, гастрономічний фест. За минулу добу в зоні АТО бойовики провели один обстріл позиції української армії. Один боєць Збройних сил України отримав поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку ворог зі стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах сил АТО у передмісті Авдіївки. Внаслідок цього обстрілу отримав кульове поранення військовослужбовець. Його оперативно доправили до військового шпиталю. 27 січня в Україні відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Холокосту. Традиційно цього дня біля пам'ятних знаків збираються небайдужі краяни, аби вшанувати пам'ять тих, хто став жертвою расового безумства нацистів у часи Другої світової. 27 січня у всьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня 1945 року були звільнені в'язні концтабору Освенцим. Тоді жертвами нацистів стали мільйони людей. В Мукачеві їх пам'ять вшанували біля пам'ятного знака загиблим євреям у часи Другої світової. Это страшная трагедия. Это одна треть населения евреев земного шара погибла. Загалом під час Голокосту нацисти винищили від 6 до 11 мільйонів осіб. З 18 тисяч мукачівських євреїв живими з концтабору вдалося повернутися 2 тисячам. Серед них були і батьки пана Абрагама. Багато питають, як вони йшли, вони що, не знали, що їх везуть, що не молись? Не знали. Не було тоді ні телебачення, ні радіо, тут особливо не було, ні інтернету. Люди не знали, люди думали, що їх ведуть на роботи. Очевидців тієї страшної події з кожним роком стає все менше. В Мукачеві їх залишилося двоє. Однак люди, що сьогодні зібралися біля пам'ятного знаку, просто небайдужими, назвати себе не можуть. В концтаборі загинули їх найрідніші – батьки, брати та сестри. Тож скільки б років не минуло з тієї страшної події, кажуть, їх біль не стихає. Я знала, что у моей мамы было 11 детей, и все братья семеро погибли в концлагере. Я стала задавать эти вопросы, когда смотрела фотографии. Потом они мне уже рассказали об этой трагедии. Я так себе посчитала, что не родилось порядка 200 человек. Вот если бы они все были живы, значит, нас было бы родственников на 200 больше. Слово «Голокост» стало символом жахіть. Присутні на мітингу кажуть, повертатися до цієї чорної сторінки історії хоч і важко, та все ж потрібно, аби не забути, до чого може призвести жорстокість одних та байдужість інших. На Рахівщині чиновник за хабар дозволив умовно засудженому поїхати за кордон. Під час одержання хабара у 150 доларів затримали старшого інспектора Рахівського райвідділку служби пробації. Вказані кошти старший інспектор відділу служби пробації отримав за надання умовно засудженому дозволу на виїзд за кордон та відмітки його в журналі умовно засуджених. Грошові кошти вилучили за вчинене винній особі загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з 3-річним позбавленням права обіймати певні посади та конфіскація майна. Поліція Закарпаття затримала іноземця за переправлення нелегалів через українсько-словацький кордон. Фахівці відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, оперативно розшукали чоловіка, який організував переправлення 4 громадян через українсько-словацький кордон. Правоохоронці встановили, що до Словацької республіки іноземці намагалися потрапити за сприяння громадянина Словаччини. 50-річного чоловіка затримали в одному із готелів на Ужгородщині. У нього вилучили майже 8 тисяч євро та 1600 гривень. Підозрюваного затримали. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Майже 1500 пачок цигарок виявили прикордонники відділу «Богдан» Мукачівського прикордонного загону поблизу держрубежу. Під час моніторингу прикордонний наряд помітив осіб, які рухались в бік кордону з пакунками, замотаними у чорний поліетилен. Помітивши правоохоронців, невідомі покинули пакунки та почали тікати. Наразі тривають пошуки втікачів, які планували перемістити товар через кордон. Нетверезий перечинець влаштував стрілянину поблизу кав'ярні. У поліцію Перечинського району надійшло повідомлення з села Тур'єремети. Заявник повідомив про те, що у місцевій корчмі перебуває нетверезий чоловік, а перед тим на дворі було чутно постріли. За вказаною адресою прибула група реагування. В закладі за столиком сиділи двоє молодих чоловіків, одного з яких правоохоронці вилучили пістолет марки «Екол» калібру 9 мм, схожий на шумовий, та 13 патронів. Власником зброї виявився 28-річний місцевий житель. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження.
Ями та вибоїни досі на автошляху. В Віршавському селі Довге ще торік розпочали ремонт центральної дороги, однак завершити його у 2017-му не вдалося. Тож ці роботи відклали на 2018-й. Так само планують цього року взятися і за інші сільські дороги, адже їх стан також залишає бажати кращого. Більше про дорожні проблеми – Каріна Риган. У 2017 році у Довгому розпочали ремонт дороги Свалява-Довге-Липче. Проте завершити його не вдалося. На території нашого села в минулому році було проведено ремонт доріг. Це автодорога Свалява-Довге-Липче. В межах нашої сільської ради було відремонтовано середнім поточним ремонтом 4,5 кілометри дороги. Цей проект наразі не завершений. В межах Довженської сільської ради залишилось відремонтувати ще один кілометр дороги в сторону міста Хуст. Сподіваємося, після реформування дорожніх служб, що у цьому році розпочнеться капітальний ремонт дороги в напрямку міста Іршави. Повинні розпочатися проєктні роботи, проєктні проєктно-кошторисної документації щодо ремонту цього напрямку дороги. Сільська рада, в свою чергу, може брати участь у співфінансуванні ремонту доріг загального значення, оскільки у повному обсязі бюджету на капітальний ремонт немає. Весь ремонт доріг фінансується або з державного бюджету, або з обласного, або з перевиконання від митниці. У цьому році, всі ми чули, створено дорожній фонд, з якого будуть фінансуватися ремонт місцевих доріг. Проблема також існує не лише з дорогами регіонального значення, а й з сільськими. Нагальне питання – ямковий ремонт. У цьому році ямковий ремонт з Іршави в сторону Довгого майже не проводився. Станом доріг незадоволені і самі жителі села. Кажуть, постійно чують про те, що ремонт буде, проте результату не бачать. Тут навіть пішком не можна пройти. Дивіться, скоро сюди, я не знаю, чи маю йти туди, чи маю йти сюди. То зовсім, то взагалі, зовсім у нас кошмар по дорогам. Не знаємо, коли. У 2018 році сільська рада планує провести ямковий ремонт та завершити ремонт доріг регіонального значення. Торік українцям виплатили більше 55 мільярдів гривень компенсації на комунальні послуги та скраплений газ. Протягом 2017 року 8 мільйонів українських сімей, тобто половина від усіх наявних домогосподарств в Україні, звернулися за субсидіями. За даними ЗМІ, українцям виплатили більше 55 мільярдів гривень компенсацій на комунальні послуги. Державі ще треба компенсувати громадянам близько 7 мільярдів гривень. Тим часом, за даними аналітико-дослідницького центру, минулоріч заборгованість українців за комунальні послуги зросла до 30 мільярдів гривень. Для осіб з інвалідністю жодних пільг. Ми вже розповідали про те, що кілька років тому жителю Сваляви відмовили продавати квиток на автобус за пільговою ціною. Свої права чоловік вирішив відстоювати у суді, однак досі нічого не домігся. На черговому судовому засіданні побувала Ірина Ковальчук, тож далі їй слово. Василь Шетеля з міста Свалява – інвалід другої групи. Очільник громадської організації «Інвалідів Ружа», правозахисник та журналіст. Тож, зрозуміло, громадський діяч часто їздить по всій області та й за її межі у справах. І, користуючись правами інвалідів, купував квитки за пільговими цінами. Але, починаючи з 2016 року, чоловік змушений платити повну вартість за квиток. Я пред'явив на автостанції Свалява посвідчення інваліда другої групи. Мені відмовили. Після того, коли я їхав із Мукачева до Ужгорода, мені теж відмовили у касі. Я тоді викликав, перезвонив на 102. Значить, приїхала поліція, взяли від мене пояснення, засвідчили. Чоловік показав оголошення з автовокзалу, яким мотивували відмову продажу квитків за пільговою ціною. В зв'язку з відсутністю компенсації за пільгові перевезення пасажирів, не передбачена пасажирів, яка не передбачена 2016 року в державному бюджеті, а також обласному та районному бюджеті з 15 лютого 2016 року, перевезення пільговиків тимчасово буде здійснюватись згідно придбаними квитками за повну вартість. Крім інвалідів першої групи, перша група де бачить, щоб їздили? Маючи свідків та фіксацію інцидента з боку поліції, чоловік подав до Ужгородського міськрайонного суду позовну заяву про відшкодування матеріальної та моральної шкоди ПрАТ «Закарпатавтотранс». На підготовчому засіданні пропозицію мирової угоди представник відповідача відхилив. Після повернення з дорадчої кімнати суддя оголосив рішення.
Суд ухвалив закрити підготовче провадження по цивільній справі за позовною заявою адвоката Кучеренко Валентина Олександровича, поданого інтересів жителів Василя Юрійовича до ПрАТ «Закарпаттранс» про шкодування матеріальної та моральної шкоди та призначення справи до судового розгляду по суті у відкритому судовому засіданні на 15 лютого 2018 року. Присутній на засіданні представник ПрАТ «Закарпаттранс» озвучив позицію відповідача. Ми позиціонуємося як посередник. Станція перевезень безпосередньо не здійснює. Вона фізично не може порушити право позивача. Сьогоднішній день, як і в 2016 році, державою не забезпечено пільгові перевезення. Це згідно з законом здійснюється в порядку державного замовлення. Ні жодна районна адміністрація, ні обласна адміністрація державного замовлення на пільгові перевезення не зробила. Тобто вона не визначила перевізників, які зобов'язані здійснювати пільгові перевезення. В даному випадку заручниками залишилися як самі пасажири, так і самі перевізники, в тому числі і автостанції. Представник ПрАТ «Закарпаттранс» каже, є вихід із цієї ситуації у правовому полі. Детальніше про пропозицію врегулювання ситуації між всіма учасниками дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Українські лабораторії працюватимуть за міжнародними стандартами. МОЗ України підписало меморандум з Американською спілкою клінічних патологів, який передбачає надання підтримки українським фахівцям з лабораторної діагностики. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. За словами Уляни Супрун, світовий досвід доводить, що оптимізація лабораторних підрозділів та впровадження системи управління якістю дозволить на 20% покращити якість роботи. Впровадження системи якості, заснованої на міжнародних стандартах, та акредитація лабораторій дозволить зменшити оперативні витрати лабораторії та кількість помилкових результатів, покращити управління лабораторіями та якість надання медичних послуг пацієнту. Через спалах кору у школах Іршавщини оголосили тритижневий карантин. Відповідне рішення прийняла комісія з питань надзвичайних ситуацій. Наразі в районі зафіксовано 27 випадків захворювання на вірус кору, з них 6 хворих знаходяться на лікуванні в інфекційному відділенні. Є два шляхи – прививка або карантин. Так як на даний час із прививкою поки що не вирішено питання, як казав губернатор, що є 8 тисяч доз венгерської, 10 тисяч доз української. Ну, якщо прийде прививка, постараємося в максимально короткий срок привити підлягаючих, щоб зупинити епідемію. Тому що захворювання інфекційне передається воздушно-крапельним путем, тобто де є контингент скупчення дітей або людей, от там і передається. І один із шляхів, щоб запобігти, то карантин. Угорщина вдруге виділила для Закарпаття 8 тисяч вакцин від кору. Торік країна-сусідка вже виділяла 5 тисяч доз препаратів. Усі отримані вакцини з понеділка будуть розподілені по медичним закладам області. 8 тисяч вакцин від кору Угорщина виділила для Закарпаття у якості гуманітарної допомоги. Вартість усієї партії – 330 тисяч євро. Це препарат британського виробництва. З Києва до нас поступила інформація, що вакцин є достатньо і в Закарпатті епідемії кору немає. Але тим не менше Геннадій Москаль у середу заявив, що область вакцин не має. Я вважаю, що це не є питанням національної політики, тому що біда не має національності в жодному разі. І Угорщина надалі залишатиметься достовірним партнером Закарпаття. Епідемії кору від Закарпаття Угорщина не боїться. Населення країни щеплене на 100%. Натомість в області від початку року вже зареєстровано 460 випадків захворювання на кір. І це переважно діти. Це є діти віком від 1 до 4 років, також діти до року, діти вікової групи 5-9 років. Тенденція до збільшення кількості хворих. Я думаю, що ми ще поки що не дійшли до своїх пікових значень. Станом на кінець дня переважають Ужгородський район, Тячівський район, Свалявський і Іршавський. Чому при таких обставинах Київ не забезпечив Закарпаття вакцинами, залишається тільки здогадуватись. Я мав розмову з пані Супрун, ну, на жаль, мала вже давно бути вакцина, але коли вона буде, ми ще самі абсолютно не знаємо. Якби вчасно міністерство зреагувало. Усі вакцини призначені для дітей, і препарат буде розділений по медичним закладам Закарпаття. Процес вже пішов, але, звичайно, ми, якщо тут 8 тисяч доз, ми приймемо 8 тисяч дітей, це покращить ситуацію на Закарпатті. Покращить, тому що ті діти, які будуть привиті, у крайньому випадку, якщо вони захворіють, то вони перенесуть це захворювання у легкій формі, без ускладнень.
Причинами спалаху кору досі залишається низький рівень щеплення населення. Але і для цього наявна кількість вакцин ледь досягнула до 30% від усієї необхідності. А щоб щепити усіх дітей, вакцин необхідно біля 80 тисяч доз. У минулому році українці стали частіше купувати в кредит. За даними аналітиків компанії Moyo.ua, торік кількість покупок у кредит зросла на 50%. В той час, як у 2016 році показник кредитних покупок складав лише 33%. Експерти відзначають, що попитом в українців користується дрібна та велика побутова техніка. Також зросли продажі персональної електроніки, смартфонів, ноутбуків та планшетів. При цьому гаджети і комп'ютери найчастіше українці купують в безвідсоткову розстрочку. Згідно даних компанії, у 2016 році зростання покупок у розстрочку склав 54%, то вже у 2017 році він був на рівні 81%. Із Закарпаття на зимові Олімпійські ігри. Гірськолижник Іван Ковбаснюк, уродженець селища Ясіня, отримав ліцензію на участь у найпрестижніших спортивних змаганнях світу, які відбудуться у Південній Кореї вже у лютому. Побажати перемоги хлопців прийшли односельці, вчителі, тренери та наша знімальна група. Тож у наступному сюжеті про досягнення лижників та шлях до успіху. Євгеній Пасічник розкаже більше. В СМТ Ясіня Рахівського району справжнє свято. Діти зустрілися із Іваном Ковбаснюком, гірськолижником, який представлятиме Україну на зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї. Привітали його в найкращих традиціях Гуцульщини. Побажати успіху прийшли селищний голова, перші шкільні вчителі, односельчани, які подарували учаснику Олімпійських ігор гуцульські атрибути. Також вітання на свою адресу Іван Ковбаснюк отримав і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Україна і особливо Рахівщина багато талантами. Приємно, що один із талантів – це є ваш земляк, іменно гірськолижний. Ще раз вітаю, здоров'я, щастя, успіхів. Сам спортсмен таким прийомом приємно вражений. Щодо початку спортивної кар'єри, то каже, на лижі став ще раніше, ніж почав говорити. Сталося це за ініціативи матері. У мене навіть вибору не було, чи займав би себе я чи ні. Тому що в мене мама тренер, і вона тут от церква. І я від церкви в 3 роки вже самостійно катався на лижах. Ну, мама все життя, своє здоров'я, все, фінанси, які були, всі, ну, все віддавала на нашу спільну ціль. І дякую їй за це, тому що. Іван додає, перемога в Олімпійських іграх не головне. Участь в них вже є здобутком для нього, адже звання олімпієць залишається на все життя. Ні відпочинку, нічого, але ну, складно, звісно, але воно, якщо дуже багато працюєш і наполегливо, то здобуваєш своє. У селищі кажуть, пишаються, що їхні спортсмени досягли такого рівня. Ковбаснюк Іван є гордістю нашого селища і Закарпаття, і держави в цілому. Він є вихованець дитячо-юнацько-спортивної школи Олімпійського резерву, котра знаходиться у нас у селищі. І ми маємо вперше такі здобутки, що людина їде на Олімпіаду. У нього були іноді таке небажання, я бачила, але, очевидно, ця наполегливість, ця завзятість, яку мама йому привела з дитинства, тому що там і вивих, і переломи були, в нього всяке було, як у спортсмена, у кожного спортсмена. Але незалежно від чого він йшов до своєї мети. Побажати гідно представити Україну зібралися і в селищній раді знайомі Івана. Всі охоче цікавилися секретами успіху лижника та розглядали маленьку частину нагород, яку він продемонстрував зі своєї великої колекції. Більше про життя та здобутки спортсмена ми розкажемо вже завтра, 28 січня о 20:20, у підсумковій програмі «7 днів». Для посилення боротьби з незаконними рубками та браконьєрами у Мокрянському державному лісомисливському господарстві встановили фото та відеопастки. Як повідомляють лісівники, 7 камер відеофіксації, які встановили, зможуть попередити пожежу, зафіксувати порушників лісового законодавства, які викидають сміття, недобросовісних мисливців, а також допоможуть мисливствознавцям підраховувати диких тварин. Найсмачніші угорські страви та ще й зі знижкою. На Закарпатті вже у лютому відбудеться черговий гастрономічний фестиваль під назвою «Тиждень угорських страв». Чим дивуватимуть краян та гостей області, організатори – мої колеги розкажуть. В
Вже в шосте поспіль на Закарпатті пройде один з найбільших гастрономічних фестивалів краю під назвою «Тиждень угорських страв на Закарпатті». Його організатором виступає Угорська туристична рада, яка в такий спосіб з успіхом популяризує гастрономічний туризм в області, зокрема традиційної угорської кухні, а також закарпатських страв. У нас великий вибір, асортимент різних гастрономічних страв, в тому числі угорську кухню дуже полюблюють. І тому ми вирішили зробити акцію «Жирний четвер», в тому числі, і акцію «Від четверга до неділі». Цього року ця дата припадає з 8 по 11 лютого. Участь в фестивалі, який пройде в Берегові, вже зголосились взяти 21 готельно-ресторанний комплекс та винні погреби з Ужгородського, Мукачівського, Берегівського та Виноградівських районів. Їх мета – в першу чергу не поповнити свої фінансові прибутки, а як це і повинно бути на фестивалях – познайомитись та знайти нових клієнтів. Саме тому на фестивалі гості матимуть нагоду скуштувати страви зі знижкою до 50%. І нам дуже приємно було, коли після першого заходу появилися туристи, які робили позитивні відгуки про даний захід. Це в першу чергу за те, що економічно менше б'є по карману нашим гостям. Родзинкою фестивалю стане так званий «Жирний четвер», традицію якого перейняли від одноіменного гастрономічного фестивалю, який проходить в багатьох європейських країнах. Саме в цей день відвідувачам надаватимуть найбільші знижки на меню. Фактично, ми цю ідею запозичили від заходу. На заході проводяться такі акції, але тільки один день. День називається «Жирним четвергом». Але ми так виявили, що нам би треба, щоб познайомилися більше, ближче із цією акцією, і щоб воно було більш ефективним, 4 дні проводимо. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «7 днів» ви побачите. Пишіть запит «Доступ до публічної інформації», «Повернення бійців», «Зустрічали героїв», «Акція протесту», «Люди вимагають звільнити директорку школи». Це всі новини на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Гарних вам вихідних. Побачимось на цьому ж каналі.